Поки триває сезон ягід, саме час пекти найсмачніші домашні пироги. Тому пропоную приготувати простий і в той же час ніжний, молочний, зелений пиріг із лохиною. Список інгредієнтів в описі під відео. Спочатку приготую пісочне тісто. Для цього простію через сито борошно разом із розпушувачем і добре перемішую. В окрему миску вбиваю 2 яйця. Додаю 60 грамів цукру, ванільний цукор та дрібку солі. Перемішую вінчиком, щоб цукор почав розчинятися. В чашу міксера кладу холодне вершкове масло. Всипаю борошно з розпушувачем і перебиваю до стану дрібної крихти, щоб масло рівномірно розтерлося з борошном. Потім додаю яєчну суміш і знову перемішую. Для пісочного тіста дуже важливо не вимішувати його занадто довго, щоб не розвинулася клейковина. Достатньо просто об'єднати всі інгредієнти до утворення однорідної грудки. Готове тісто одразу рівномірно розподіляю по формі. Намагайтеся, щоб шар був однакової товщини по всій поверхні, тоді основа пропечеться рівномірно. Прибираю тісто в холодильник, а тим часом готую сметанну заливку. Цукор, ванільний цукор, крохмаль та дрібку солі змішую вінчиком. Додаю яйця та добре перемішую до однорідності. Потім додаю сметану і ще раз усе ретельно перемішую. Дістаю тісто з холодильника та виливаю на нього сметанну заливку. Я готую пиріг із замороженою лохиною, тому ягоди заздалегідь розморозила і добре злила зайву рідину. Додаю їх до заливки, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Відправляю пиріг випікатися в розігріту до 180 градусів Цельсію духовку приблизно на 50 хвилин. Обережно виймаю його з форми, щоб не утворився конденсат і корж не розм'як. Нарізати пиріг найкраще після повного охолодження, тоді начинка добре стабілізується і шматочки будуть акуратними. А якщо рецепт вам сподобався, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я вам бажаю вдалих рецептів та до нових смачних зустрічей!